партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас щиро, тернопільська погода в ефірі. Відпустила б вас на вихідні та маю ще новини на ці дні. Послухайте спочатку про погоду, тоді вже вирушайте у гори чи на воду. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 10 серпня по області погода буде хмарною, вночі без опадів, у другій половині дня короткочасні дощі, в окремих районах сильні зливи, під час грози, пориви і шквали вітру до 22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-21 градуса тепла, в день від 28 до 33 градусів вище нуля. Мене звати Максим. Сьогодні я розкажу прогноз погоди по всьому місту. У суботу у місті спостерігатиметься мінлива хмарність. Вночі без опадів, у другій половині дня короткочасний дощ, гроза та град. В день пориви та шквали вітру до 22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла. В день від 28 до 30 градусів вище нуля. Мандрівка, відпустка, домашня робота – усе це несе окремі турботи. Детально і ретельно усе розплануйте, але всього в міру, себе пошануйте. З вами була Оля Савуляк. До наступної зустрічі. Па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.